23 січня Свята Церква сьогодні згадує пратулинських мучеників. Синод нашої церкви, Української Греко-католицької церкви, постановив доповнити церковний календар святом в честь пам'ять християнського подвигу пратулинських мучеників. І, власне, згідно цієї постанови, сьогодні звершуємо їх пам'ять у наших календарях. Слід зазначити, що село Пратулин знаходиться неподалік міста Холм у Польщі, яке колись належало до Холмської греко-католицької єпархії нашої церкви. Жителі цього села були свідомими греко-католиками і не хотіли переходити на російське православ'я, яке уряд Росії, зайнявши Підляшшя, насильно запроваджував у нашому народі. У січні 1874 року понад 500 вірних греко-католиків села Пратулин зібралися біля своєї церкви з метою не впустити православного священика до храму. Тоді царський урядовець дав наказ стріляти по відважних пратулинцях. Серед них було 13 мужніх чоловіків, які на місці загинули. Дорогі в Христі, брати і сестри, дивлячись у їхній подвиг, ніколи не стидаймося і завжди будьмо тими, які готові визнати свою віру в Ісуса Христа і завжди бути відданими голосу своєї церкви.